Танцювали, купували ліки та обговорювали пенсії. Такі справи вихідного дня у кандидатів на головне крісло країни. Де були та з ким спілкувалися? Далі у нашому дайджесті. Проблемами трудової міграції сьогодні переймався Олег Ляшко. Він був на Київщині. Каже, нині українці змушені виїжджати на заробітки та лишати дітей. Але впевнений, ситуацію докорінно змінить підвищення зарплат до європейського рівня, створення робочих місць та надання пільгових кредитів малому і середньому бізнесу. Оце 3 місяці дочку не бачите, тому що працює за кордоном. І знову місяцями не будете бачити. Єдина можливість повернути молодь – це дати їм роботу в Україні, щоб не діти чиновників заробляли і президентів, а щоб нормальні діти заробляли, нормальну зарплату отримали, щоб при живих батьках діти не були сиротами і раз у рік тільки бачать своїх батьків, коли приїжджають із заробітків. Тому мій план – повернення заробітчан, українців додому, відновлення економіки, збільшення зарплат, дати дешеві кредити для малого середнього бізнесу, щоб розвивалися. Куштував смаколики на ярмарку, однак не забував і про справи державні. Петро Порошенко на Одещині підписав закон, згідно з яким Куяльник став курортом державного значення. Новий статус має забезпечити особливу охорону природно-лікувальних ресурсів регіону. У нас в кожному селі є те, куди можна залучити туристів. Я переконаний, що Україна може стати справжньою туристичною Меккою. І розвиток екологічного туризму, агротуризму в селах і об'єднаних територіальних громадах дасть можливість розвивати міні-туризм. Чому б не поставити, що через визначений проміжок часу в кожному селі має бути гест-хаус, куди можна прийняти туризм і через механізми інтерактивного спілкування розмістити про це інформацію по всьому світу. До аптеки сьогодні вирушив Олександр Вілкул у Харкові. Не захворів. Каже, люди скаржаться, за останні 5 років ціни на ліки зросли у кілька разів. Тільки за минулий рік медикаменти додали у вартості 20%. Опозиціонер вважає, треба скасувати започатковану медичну реформу та впровадити страхову медицину. Я пенсионерка, пенсия маленькая, а лекарство очень дорогое. А мы болеем уже пенсионеры, как бы, да не то, что пенсионеры, все болеют. За прошлый год сердечные, обезболивающие, жаропонижающие выросли больше, чем на 20%. А в больницах из-за санитарки Супрун лекарств нет. Да и качеству тех медпрепаратов, которые она закупает, есть очень большие вопросы. Многие из них запрещены в США и в Канаде. Власть хочет либо чтобы народ умер, либо чтобы отдал вообще уже все деньги за лекарства, либо чтобы лечился подорожником. Мы исправим эту ситуацию, введя страховую медицину. Дети, бюджетники и пенсионеры получат страховку за счет средств государства бесплатно, а работники предприятий за счет средств этих предприятий. Українцям європейські пенсії. Юлія Тимошенко переконана, необхідно створити особисті накопичувальні рахунки всім, хто працює, так вдасться відкладати значно більші суми на старість. Нині пенсіонери отримують катастрофічно малі виплати, вважає політик. Порахувала, роботодавці за кожного працівника відраховують у пенсійний фонд втричі більше, аніж пенсія, яку він згодом отримає. Пенсійну реформу зробіть так, як в більшості європейських країн. А там вона працює так. Людина з першого дня, коли працює, перераховують за неї пенсійні внески. Не в небо кудись, коли ніхто не знає, куди ці внески перераховуються, а на приватний, особистий пенсійний рахунок в Державному банку людини. Це означає, що все, що заплатили за людину протягом життя, збирається на її персональний банківський рахунок. І все життя нараховуються депозити. Юлія Барвинська, сьогодні, канал «Україна».